Гігантські нафтові плями дрейфують поблизу берегів Корсики і вже ось ось можуть дістатися з східного узбережжя острова. Нині під загрозою зона курортних пляжів між комунами Алерія і Соленцара. Поки змін немає. Та напередодні нафтову пляму побачили за кілька кілометрів від берега, а нині за 800 метрів. Ситуація міняється стрімко, тож ми активізували спеціалізований пожежний план. Наразі маємо дві окремі плями площею 200 та 280 гектарів відповідно, і це серйозна проблема. Смугу з Топродуктів завдовжки у понад 35 кілометрів виявили на морській поверхні минулого тижня під час військових навчань. На курсику вже прибули профільні міністри. Це відпрацьоване масло, яке зазвичай знаходиться в трюмах кораблів. Зазвичай речовину, де газують у портах. Для цього там є спеціалізовані установки для випорожнення трюмів. Але деякі вирішують заощадити кошти і зливають нафтопродукти в море. Мабуть, і зараз відбулося щось схоже. До ліквідації наслідків розливу вуглеводнів долучилися. Сотні пожежних рятувальників і співробітників сил безпеки. Також до району лиха скерували спеціалізовані кораблі для відкачки нафти, а ще військовий флот і літаки ВПС Франції. На даний момент ми підозрюємо три судна, які слід перевірити, щойно вони дістануться портів призначення. Ми дізнаємося більше. Ясна річ, що всі відповідальні будуть притягнуті до відповідальності, забруднювати море, тим паче чужий континентальний шельф це зухвали шахрайство. Літній сезон на курсу вже почався температура Води прогрілася до 22 градусів і на морі повний штиль. Але від купання доведеться поки утриматися. У найближчі тижні доступ до частини узбережжя закритий як для відпочивальників, так і для рибалок.